Добрий вечір. Це тема дня в студії Ані Тарашевська, а тема нашого ефіру. Миколаївщину хочуть позбавити 100 дорожніх мільйонів гривень. Чому хочуть забрати гроші, враховуючи незадовільний стан автошляхів Миколаївщини, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя. У нас в студії голова тимчасової контрольної комісії з питань контролю за ефективним використанням бюджетних коштів під час ремонту доріг Олександр Бондар. Олександр Олександрович, вітаю вас у нашій студії. Спасибі, що знайшли час завітати до нас. Тим більше, що у нас сьогодні дуже гостра тема. Миколаївщину хочуть позбавити 100 дорожніх мільйонів. Глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Вчора уряд вирішив забрати майже 100 мільйонів гривень у Миколаївській області. Це стало причиною того, що виконуючи обов'язки начальника служби автомобільних доріг в Миколаївській області Андрій Максименко написав заяву про звільнення. Давайте подивимося, як це відбувалося. Я написав заяву про своє звільнення, вивільнення. Я її завтра надсилаю до Укравтодору. Я за посаду не тримаюсь. І не буду триматися, оскільки я достатньо молодий, ще мені працювати. Я бачу досвід європейських країн. Якщо я не погоджуюсь з якимось діями чи політикою, я хочу піти. Але, знову ж таки, в мене є прохання, не вимога ні в якому разі, прохання переглянути можливість повернути в область 99 мільйонів під мої зобов'язання, що я зобов'язуюсь їх освоїти. Вчора ввечері о 20:00 Андрій Максименко провів брифінг, куди запросив представників місцевих засобів масової інформації. Пояснив, чому забрали гроші. Зараз, за словами Андрія Максименка, йдеться про те, що виділені на ремонт траси Н-14. Миколаїв-Кропивницький 300 мільйонів частково перерозподіляють на ремонт іншої траси. Я не розумію, що це за свідоме непорозуміння, яке сьогодні відбулося. Дорога, зняли 300 мільйонів з бетонної дороги Н-14. Можливо, зняли правильно, оскільки були в антимонопольному комітеті заблоковані тендери. Чи було куди відправити ці кошти? Так, було. Я вам хочу повідомити, що на сьогоднішній день вже з урахуванням відсутності 100 мільйонів, 99, які ми нас забрали, у нас недофінансування 266 мільйонів 453 тисячі. Що таке недофінансування? Тендери всі відбулися, проекти всі є, договори підписані, і деякі підрядники без фінансування навіть вийшли на роботи. Це ділянки Н-11. Тобто, що зробили? Перекинули кошти з Н-14 300 мільйонів, 200 мільйонів на Н-11, з Ноубугу до Баштанки, але не беручи до уваги один об'єкт, який знаходиться на Н-11, який має вже договори, це біля Баштанки. Тобто, 86 мільйонів 977 тисяч, який має договір, де підрядник вже працює, туди кошти не надали. У телефонній розмові Андрій Максименко підтвердив, що завтра, 7 вересня, на 8:30 його викликали до Укравтодору, де він залишить свою заяву про звільнення. Олександре Олександровичу, до процесу повернення коштів долучились і народні депутати. Будь ласка, чи можуть вони допомогти і чи звертались ви до них з проханням вирішити цю проблему? Ну, до депутатів Верховної Ради ми звертаємося фактично регулярно, приймаючи ті чи інші звернення, як і при прийнятті державного бюджету на наступний рік, так і відставлення тих коштів, які будуть перерозподілені на протязі поточного року. Тобто депутати, вони завжди в комунікації як із обласною радою, так і з обласною державною адміністрацією, які є з нашими представниками в центральних органах влади. Мені приємно було сьогодні спостерігати, дивитися позицію народних депутатів, які все-таки висловилися підтримку Миколаївської області, і вони мають намір в центральних органах влади, тобто в Міністерстві інфраструктури, в Кабінеті міністрів, відстояти позицію Миколаївської області і повернути ці кошти в обсязі там майже 100 мільйонів знову на Миколаївську область. Наскільки це вони вдасться, ну, тут важко вже мені судити і давати певну оцінку. Але консолідована позиція їхня мені сподобалась. У нас є телефонний коментар депутата Вадима Підберезняка, який висловив спільну свою та своїх колег позицію. Будь ласка, давайте послухаємо.
Область не повинна страждати за просчетів. Область не має страждати через прорахунки окремих посадовців. Точніше, не області, а миколаївці в цілому. І не мають сидіти на поганих дорогах через те, що хтось недопрацьовує. Усі часи карали чиновників, а не людей. Тому ми, звертаючись до прем'єр-міністра України, прохали, щоб покарали винних. А гроші у області забирати не можна. Тому просили повернути 100 мільйонів гривень, виділені на дороги Миколаївщини. Щоб вони були використані за призначенням. Ми у будь-якому разі будемо добиватися цього. На п'ятницю заплановане засідання уряду з організаційних питань. Ми будемо добиватись від Міністерства транспорту і від прем'єра, щоб гроші повернули. Важко не погодитись з цим коментарем. І тим більше, що ще здивовує, що у Миколаївській області, бідній області, забрали ще гроші. Чому так? Коментуючи часткову позицію народного депутата, з більшістю можна погодитися, але з більшістю тез теж можна і подискутувати, і не погодитися. Покарати винних чиновників в тому, що вони не використали бюджетні кошти, які були відображені в бюджеті і на Миколаївську область, і знаючи цифри... Він сказав, що чому повинні страждати прості люди? Саме приймаючи рішення Кабінету міністрів, а безпосередньо проект розпорядження готувало Міністерство інфраструктури, треба було, мабуть, було спочатку спросити, подивитися і думку жителів Миколаївської області, чому вони страждають і в чому причина. І чи є інші ділянки доріг Миколаївської області, на які можна було б витратити цю даже суму коштів, яку начебто неможливо було використати на дорогу Н-14. Але якщо повернутися до загальної цифри, яка була відображена на поточний рік, на дороги Миколаївської області в державному бюджеті було передбачено 560 мільйонів. З них 10 мільйонів на проєктування, 300 мільйонів на дорогу Н-14, називаємо її простіше, бетонка. Це Осіяцьке, Миколаїв. І 200 мільйонів на дорогу Н-11 в межах міста Новий Буг і далі від міста Новий Буг в напрямку Баштанки. Бетонка – це дорожче? Бетонка, вона дорожче за асфальтове покриття. І 50 мільйонів було передбачено дорогу до Очаківа через Парутино. На сьогоднішній день область в показниках використання бюджетних коштів одна з нижчих в таблиці. 17,9%. 17,9%, але давайте... А в інших областях 90-96%. Але ж давайте розкладемо суму на напрямки використання. Фактично 55% від цієї суми складає саме дорога Н-14. Де на сьогоднішній день по різним причинам заблоковані підписання договорів, тендера проведені, але договори не підписані, вони заблоковані через судові певні інстанції. Тому і використання цих коштів неможливо. Але знову давайте повернемося в історію. Бетонка – це з вуст всіх наших чиновників центрального рівня, міністра інфраструктури, прем'єр-міністра, вони говорили, що це їхній пріоритет, вони побудують бетонку і розпочнуть будівництво. Тобто вони наполягають на тому, щоб була бетонка, так? Щоб була бетонка. Мабуть, вони були б найбільше також зацікавлені, щоб все-таки тендера відбулися, антимонопольний комітет розблокував всі скарги, які є, і дав позитивне рішення на будівництво бетонки. Але чомусь на центральному рівні ці всі дії зупинилися. Зрозуміло, вони зупинилися, використання коштів не відбулося, тому було прийнято рішення про перерозподіл. Тепер давайте поговоримо про перерозподіл. Фактично перерозподілили 300 мільйонів гривень. З них 98 мільйонів забрали на іншу область, називаємо цю область Вінницька область, а 200 мільйонів були перерозподілені на дорогу Н-11. Тобто наші 100 мільйонів гривень дорожні ці кошти, вони увійшли у Вінницьку? Так, вони в розпорядженні Кабінету міністрів відображені у Вінницькій області. Решту коштів, 200 мільйонів, розподілені на ділянки доріг, на дороги Н-11 по вже проведеним тендерам, по заключеним договорам, і вже навіть виконуються певні види робіт на цих ділянках. Тобто підрядники роблять в кредит, за власний свій рахунок і на свій ризик. Зараз ці ліміти вже передбачилися, певні видатки будуть здійснені.
Я перепрошую, Олександр Олександрович, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім продовжимо. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Алло. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Хочеться спросити по поводу дорог. Ну, чому так виходить, що Ніколаївська область – саме запущена область в Україні по дорогам? Ну, просто обідно, розумієте? Просто обідно за свою область, де ми живемо. Тратятся ресурсы автоводителей, понимаете? Никто это не возмещает, эти убытки, поломанные диски, колеса потерянные. Ну, это ж просто безобразие. Ну, когда ж будут отвечать уже наши посадовцы областные, если они занимаются этим, за то, что мы не используем постоянно деньги? Ну, позор, нам дают, мы не используем. Помогите, пожалуйста, ну, сколько ж можно, ну? Спасибі вам за запитання. Олександр Олександрович, ми з вами до початку ефіру розмовляли про те, що і ви самі за кермом теж їздите по Миколаївській області. Не лише по Миколаївській області, а й по Миколаївській області теж. І ми говорили про те, що Миколаївська область, стан автошляхів нашої області в дуже незадовільному стані. Ось пролунало питання, чому? Це м'яко кажучи, що незадовільно. Дійсно, я по своїм бізнес-питання, по основному місцю роботи дуже багато їздю по території нашої держави. Можу, да, дійсно констатувати, я вже на протязі 3 років говорю, що найгірші дороги в Україні саме в Миколаївській області. Так, да, є області, де також незадовільний стан доріг. Це Черкаська, частково Вінницька область, є з Полтавської області ділянки доріг, де дійсно проблеми. Але якщо взяти сукупність інфраструктури дорожньої, то найгірша інфраструктура дорожня саме в Миколаївській області, де практично по жодній дорозі неможливо комфортно проїхати. Чому не приймаються рішення, бо тут від глядача було, що для цього робить обласне керівництво. На жаль, обласне керівництво звертається. І обласна рада, і обласна державна адміністрація, і народні депутати відстають позицію в області. Але, на моє переконання, не так активно, але відстають. Все-таки рішення про виділення коштів на ремонт дороги державного значення приймає Верховна Рада через прийняття закону про державний бюджет і Кабінет міністрів. І безпосередньо всі пропозиції готовий центральний орган, Міністерство інфраструктури разом з Укравтодором. Тому основне питання в них, чому вони Миколаївську область не бачать такої привабливою, хоча вона в усіх економічних показниках є найпривабливішою. Вона є транзитною областю до одеських портів, вона є транзитною областю до херсонських портів, і вона безпосередньо сама портова область. Сюди стікається така кількість вантажного грузу, і вона, мабуть, найбільше дає валютну виручку нашому державному бюджету через продаж аграрної продукції і продукції нашої тяжкої індустрії металу. Тобто в тому, що в Миколаївській області дуже погані дороги, винні не керівництво Миколаївської області, а саме беремо вище. У нас знову дзвінок, давайте послухаємо. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Алло. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене до вас такий питання. Скажіть, будь ласка, я ехал на днях на Коблево, вот с детьми, буквально с Эстонии я приехал. Я там еще 4 кольца не оставил. Знаете, у брата взял машину буквально. И все, и я думал, что назад я уже не вернусь. Я пару дней приехал как с Эстонии. Вот там дороги, Белоруссия, Эстония, Литва в идеале. Там есть люди, за что платить. Я приехал сюда, в Украину, мои глаза плачу прямо по дороге, что у нас такие дороги. Я взял 5 детей, поехал в Коблево отдохнуть. Думал, все, я там машину оставлю, взять такси. Как в нашей вообще в стране можно здесь жить? Я никогда в жизни бы с этих дорог бы не вернулся. Ну как можно здесь жить в этой Украине? Спасибо вам за запитання. Олександр Олександрович, відповідайте, як можна жити? Ну, хоча б в Миколаївській області. Ми живемо, але тяжко живемо. І дану ситуацію, я б її більше перефразував на розвиток громадянського суспільства. Є розбиті машини, розбиті шини.
звертайтеся з позовом до суду, стягуйте кошти. Як це не... Тобто цьому глядачу, який зараз телефонував, що йому зробити? Звертатися? Ну, під час цього ЧП визвати свідків, задокументувати із поліції. Тобто викликати поліцію? Поліцію, безпосередньо факт пошкодження автомобіля, звертатися до суду з позовом про відшкодування як і матеріально, так і моральних збитків. Чим більше, мабуть, таких позовів буде більше, чим більше втрат понесе державний бюджет, бо це саме будуть компенсації з державного бюджету, ну, з фонду служби автомобільних доріг, тим, мабуть, швидше вони зрозуміють, що на дороги робити, бо фактично будуть кошти витрачатися не на дороги, а на виплату штрафів і компенсацій. І тут треба вже теж громадянському суспільству піднятися на рівень вище і домагатися, навіть через таку процедуру, звертати на увагу, що дійсно дорог немає. Ми, свого боку, вже провели, мабуть, 6 сесій обласної ради із констатацією фактів, що дорог нема в Миколаївській області. Ми вже прийняли, ну, на моїй пам'яті, 3-4 таких кричущих звернення, що, ну, приїдьте. Ми запрошували на сесію обласної ради прем'єр-міністра, міністра інфраструктури. Приїжджав двічі міністр інфраструктури, приїжджав керівник Укравтодору, їздили по дорогам і Т-1508, і по Р-55, і по Н-11, і по Н-14. Всі виходили з машини і говорили, ой, які у вас погані дороги. От в цьому році ми їх відремонтуємо. Проходить рік, дороги немає. Проходить рік, дороги немає. А восени нині там. Да, восени нині там. Ми всіляко готові сприяти, як і в додатковому фінансуванні, консультативному, в консультативних діях і, можливо, якщо треба, в організаційних діях. Хоча ми, як депутати, люди, які де проводять безпосередньо ремонтні роботи, ми допомагаємо тим підрядним організаціям всім, чим можемо. Від їх облаштування, їхнього побуту і всього іншого. Ми вже раді будь-кому, хто буде ремонтувати цю дорогу. Ну, ремонт доріг став темою сьогоднішнього спільного засідання постійних тимчасових комісій. І засідання було дуже палким. І ви особисто, Олександр Олександрович, запропонували провести позачергову сесію, яка назначена на завтрашній день, саме біля Кабінету міністрів у Києві, так? Так, така моя була пропозиція. Вона була також підтримана деякими депутатами. Я не знімаю свої пропозиції, бо це кричуще і болюче питання для жителів Миколаївської області, особисто для нас. Коли я як депутат, як голова тимчасової комісії знаю, що є куди, на які ділянки витрачати кошти, замовчується ситуація Укравтодором і Міністерством інфраструктури, що у нас готові повністю проекти на дороги Н-11. Ладно, не виходить у нас з бетонкою. Є там складності технологічного процесу. Є вже, ми заходимо в осінньо-зимовий період. Можливо, дійсно там є якась проблема організаційна. Але у нас є проекти від Казанки до кордону з Дніпропетровської області. Готові проекти, пройдені експертизи. Виділяй кошти 23 кілометри. 23 кілометри – це на сьогоднішній день, ну, по вартості робіт, це десь порядком 250 мільйонів. Нас забирає 298 мільйонів, а нам треба... 98,6. Ну, 99 мільйонів, грубо скажемо. А нам треба... Практично 100. Так, да, практично 100. А нам треба 250 мільйонів, щоб з'єднатися нормальною дорогою з Дніпропетровською областю, де проїжджаємості десь навколо села Михайлівки, туди і назад, немає взагалі. В нас немає проїжджаємості на дорогі Н-14 Восіяцьке-Миколаїв. В нас погана дорога, де люди вже перекривали, в Веселинівському районі. І не один раз. Да, Т-1506, де також є варіант ремонту цієї дороги. У нас недофінансована дорога і готовий проект по Очаківській дорогі. У нас частково навіть не виплачені кошти по Т-1508 по Снігурівській дорогі, де також є питання до фінансування 48 мільйонів. Тобто є куди витрачати кошти. Позиція Києва мені не зрозуміла. Чому я й наполягав, що в кабінетах обласної ради, обласної державної адміністрації ми нічого не вирішимо. Ми приймемо чергове звернення, надішлемо його спецзв'язком на Київ, можливо, простим зв'язком, ми отримаємо чергову відповідь, що вибачте, винні ви. Але ж ми все робимо для того, щоб
ну, максимально організувати цей процес. А звинувачити певну якусь особу, Максименко, ну, я більше його розумію, що він в емоціях це написав. Це вже був його крик душі, що, ну, якщо таким чином поступають з області, то який сенс мені працювати, коли керівника служби чи виконуючого обов'язки служби автомобільних доріг навіть до відома не поставили, що в них забирають кошти. Ну, до речі, сьогодні на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці «Укравтодор» прокоментував ситуацію. Давайте послухаємо цитату. Коли в «Укравтодорі» затверджували плани на 2018 рік, було надано розпорядження щодо того, що за результатами півріччя буде здійснено перерозподіл видатків з тих об'єктів, на яких відсутня проєктна документація, не укладені договори та не розпочаті роботи. На жаль, стан виконання ремонтно-будівельних робіт у Миколаївській області на початок вересня є вкрай незадовільним – 17% від запланованого обсягу робіт. Зауважимо, що середній показник виконання робіт по країні – 68,3%, а в деяких областях – 90-96%. Офіційна сторінка «Укравтодор» у мережі Facebook. Олександр Олександрович, а будь ласка, чи підтримали вас ваші колеги-депутати щодо того, щоб провести сесію під вікнами в Києві міністерства? Часть депутатів підтримала, з деякими, хто був на комісії, деякі депутати сказали, що давайте все-таки обговоримо в стінах нашого місцевого парламенту, тобто обласній раді. Тобто завтра позачергова сесія, яка присвячена лише одному питанню, ремонту доріг, вона все ж таки буде відбуватись в обласній раді. Яке ми рішення приймемо, ну, це вже будемо дивитися завтра по ходу самого засідання. Можливо, ми приймемо рішення зробити виїзне чергове. Раз приймемо рішення і сядемо і поїдемо, купимо квитки та й поїдемо. Чи на власних там автомобілях. Мені невідомо, яка ще виникне позиція. Ну, те, що на сьогоднішній день комусь соціальне збурення цікаве в області, ну, це вже чітко просліджується. Бо забирають гроші з тої траси, де люди перекривали, не надають її ці кошти на область, а вилучають з області. Це в той же самий момент, де є можливість їх використовувати. Реально є проблема і є навіть документи, як це їх використати. Тобто проекти. Можна оголосити тендер і їх використати. Тобто час ще є на асфальтні дороги, час ще є, щоб їх використати. Тобто виходить так, що спрямовується вся ситуація на ще більше погіршення життя миколаївських людей? Ну, десь, якщо так, таким реченням сказати, можливо, ну, не скільки на погіршення, а наскільки, що вже зневіру в саму владу. Вже гірше не може бути, як ми маємо дороги. Ну, вже куди ж їх погіршувати? Ну, ось і глядач говорив про те, що 4 колеса, він ну, глядач ще практично не їздить, мабуть, дорогою Н-14, глядач, мабуть, не їздив дорогою Н-11. А, ще є ще гірше. Ще гірше, бо там, де пробивають чи б'ють так звані гульки на скатах, розбивають диски, це більше дорога нормальному стані, де є якась ямковість. Тоді і на швидкості ти це робиш. А є дороги, де взагалі глибина ями сягає 70 метрів. І їхати там просто неможливо. Ну, такі ділянки є на Н-14, такі ділянки є і на Н-11 в селі Михайлівка. Та фактично вже такі ділянки появляються і на дорозі біля Мар'яновки, Доброї Криниці, Виноградівки, це вже від Баштанки в сторону Миколаєва. І там, до речі, теж є проекти на ремонтування цих доріг. Тобто, давай фінанси, запускай процедуру тендерних торгів, заключай договор, бери підрядника і будуй. Тобто для того, щоб здійснювати ремонт доріг, все вже було готово, але раптом, можна так сказати, раптом забирають... Зненацька, да, так, зненацька. Ми цього не чекали. Не чекав ніхто, і ось практично 100 мільйонів, все, немає більше. Чи все ж таки є перспектива повернення цих грошей до нас знову?
Повернення, можливо, це має бути внесення змін в розпорядження Кабінету міністрів, бо це тільки шляхом розпорядження або ж зміни в державний бюджет і збільшиться дофінансування дорожньої галузі. Але я думаю, що народні депутати до змін в державний бюджет не дійдуть. Ми почався політичний сезон, я думаю, що там буде тяжко внести зміни до державного бюджету. Тобто це тільки шляхом через внесення змін в розпорядження Кабінету міністрів. Якщо буде оперативно прем'єр-міністром прийнято рішення і дано доручення міністерству, то, можливо, такі зміни і будуть оперативно внесені. Якщо ж ні, то фактично треба десь Укравтодору шукати додаткові джерела фінансування вже не на поточний ремонт, ну не на середньопоточний ремонт, а хоча б виділити Миколаївщині додатковий той об'єм фінансів, який вони забрали, 100 мільйонів, на експлуатацію. Експлуатація що може вирішити? Да, вона не побудує і не відремонтує якісно нові ділянки дороги, але вона експлуатаційні витрати, вони забезпечать ліквідацію ямковості на тій же самій дорозі, на Вознесенськ Миколаєва, на Одесу, на підсипку щебневої суміші і вирані. Ну, хоча б трішки забезпечить проїжджаємість, як ми говоримо. І на дороги Н-14, і на дороги Н-11 забезпечить проїжджаємість. Це можна було б швидко, оперативно вирішити, і жителі б зрозуміли, що області, що їх Київ почув, він знає ці проблеми і намагається їх вирішити. Якщо але так буде, поки то... що Київ не чує, втім, ви б'єте все ж таки в набат і не залишаєтеся байдужим. Ну що ж, друзі, наш ефір добігає кінця. Не все ми встигли обговорювати, але все ж таки ситуація поки що залишається дуже напруженою. Ну, почекаємо завтрашньої сесії, так, Олександр Олександрович? Так, вона буде жарка, я думаю. Жарка. Спасибі вам і сподіваємося... що якось воно буде, а поки що без 100 мільйонів дорожніх гривень. На все добре.